Багатогранна діяльність Юліана Мовчана була розкрита за кордоном. Він проживав в Німеччині, США і в Канаді, але його думки завжди були про Україну, рідний край та незалежність української держави. Він про це не лише мріяв, а й будив громадськість своїми творами та невтомною працею. Коли Україна здобула свою незалежність, надбання нашої діаспори політичної, воно б перейшло в Україну, тепер видається, і ми за це маємо бути вдячні нашій діаспорі. Юліан Мовчан народився в селі Зорокові, що в Чернігівському районі, але згодом виїхав за кордон. Про його творчу, лікарську, журналістську та письменницьку діяльність випустив книгу житомирський літературознавець Валерій Косенко, який повідав на зустрічі з молоддю про допомогу багатьох житомирян у виданні спогадів сучасників. Про Юліана Мовчана варто знати. Його погляд на те, як нам треба діяти, він цінний, і його досвід цінний і зараз. І його оцінки були такі дошкульні, болючі, от, тому що ця людина писала небайдужа до українського майбуття. На Житомирщині є родичі Юліана Мовчана, Олександр Баталов, племінник, а тепер популяризатор творчості свого дядька. Він вважає, що твори видатного громадського діяча актуальні і для сьогоднішньої молоді. Знати добре історію України, її героїв, і своїм прикладом доказувати, що українці – це потужна нація, що вони можуть, незважаючи на ті перепони, які були в їх житті, зокрема його, це і поневіряння по світу, і голод, і холод. Він зумів отримати і дві освіти, журналістську освіту. До речі, він знав добре Володимира Сосюру, це згадував у книгах, медичну освіту. Виступив також самодіяльний ансамбль «Козацька берегиня», який славив українських героїв і колишніх, і теперішніх. Бо для них Україна понад усе, як це завжди говорив і Юліан Мовчан.